Реконструйовані їдальні, сучасні вбиральні, нові покрівлі та спортивні зали. Наступного року у Дніпрі продовжать капітально ремонтувати навчальні заклади. Чекає на оновлення і загальноосвітня школа номер 26. Учні, педагоги та батьки чекали на це багато років. Яке приміщення потребує реконструкції в першу чергу, вирішували на загальношкільних зборах. Рішення було одноголосним – спортзал. Наші діти займають перші місця в олімпіадах, і вони займаються, тобто хотілося б їм допомогти. Хотілося б, щоб це було не так травмоопасно, і щоб це було дійсно покриття хороше, і пол, і отоплення, так як все-таки діти тут роздіваються, і хотілося б, щоб було і теплее. Надіємося побачити тут і інвентар спортивний. На шкільний спортивний зал чекає капітальна перебудова. Там замінять підлогу, систему освітлення та опалення, відремонтують стелю. Облаштують також сучасні тренерську та роздягальню. У школі кажуть, заклад не бачив такого масштабного оновлення понад півстоліття. В останні кілька десятиліть тому у школі власними силами зробили косметичний ремонт. Спортивна зала нашого закладу має вже більше 60 років. Ремонту вона не бачила 15 років, а може і 16. На реконструкцію 26-ї школи з міського бюджету виділять майже 5 мільйонів гривень, кажуть у міськраді. Роботи стартують вже на початку 2021 року. З радянськими комітетами були обговорені публічно, були обговорені пріоритетні направлення проведення ремонтів. І к ним віднесли першочергові, дуже важливі ремонти. Це ремонти капітальні санузлів і столових залів прийому пищі. Це капітальні ремонти спортивних залів і це капітальні ремонти кровель, тому що вони в багатьох випадках знаходяться в крайне невдовольнительному стані. У планах на наступний рік – капітально відремонтувати 31 школу Дніпра, а до 2023 року – понад 90 закладів освіти. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».